два позови до суду від депутата Сергія Ісакова щодо відміни рішень міської ради. Майстер-клас для школярів від учасниці проєкту «Майстер-шеф». Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Олександр Гордієнко. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Депутат Миколаївської міської ради Сергій Ісаков подав до суду два позови щодо відміни рішень міської ради, якими затверджено бюджет Миколаєва на поточний рік. Про це депутат повідомив на своїй сторінці у Фейсбук та додав інформацію про розгляд своїх позовів у Миколаївському окружному адміністративному суді. От в часті пункту 2.1 цього рішення, сам пункт 2.1 цього рішення, я вважаю, що является незаконным. Поэтому я спорю, одним из исков оспорю именно этот момент. Оспорю пункт 2.1 решения сессии о бюджете 2019 года. Это первое. А вторым иском я оспорю решение исполнительного комитета Николаевского городского совета, который утвердил, в соответствии вот этим пунктом, о котором я уже сказал, который утвердил перечень объектов по главным распорядителям бюджетных средств, по моему мнению, он не имел права это делать, у него нет таких полномочий. Вот что я сделал. У Миколаївській загальноосвітній школі номер 57 імені Тараса Григоровича Шевченка відбувся майстер-клас з приготування мафінів. Провела його Юлія Бурцева, учасниця проєкту «Майстер-шеф». Майстер-клас з приготування випічки відбувся у новій кухні школи номер 57. У такий спосіб керівництво закладу презентувало новий навчальний простір. Сьогодні в нас також відбувається відкриття кухні після довготривалого капітального ремонту. Ремонт у нас цей починався ще з квітня минулого року. Справа в тому, що ті кошти, які виділило нам управління, це досить великі кошти, 67 тисяч гривень, нам вистачило, щоб облаштувати стіни, все останнє це за допомогою батьків. Підлога, стяжка, плитка, столи, саме такі, як на майстер-шефі ми замовили. Замовили також обладнання, техніку, і сьогодні це вже перше таке відкриття кухні. Їдальня була облаштована відповідно до навчального плану, тому що трудове навчання передбачає декілька модулів саме приготування їжі. І у нас готують їжу не тільки дівчата, але й хлопці. І батьки дуже задоволені, коли хлопці приходять додому і годують своїх матузів. Запросили на майстер-клас Юлію Бурцеву, учасницю проєкту «Майстер-шеф». Говорить, сьогодні із школярами готуватиме кекси. В ігровій, скажімо так, все буде проходити, тому що я думаю, аби було цікаво і весело дітям. Я там не буду, діти просто не люблять, коли їм говорять «ось вам потрібно». Це все буде цікаво, просто, весело, може навіть шуткуватимемо і з дітьми будемо. Ось так. Знаєте, діти це полюбляють, кожному солодка порція, в руку береш, куштуєш і ще цікаво кремом зверху. Я сподіваюся, дітям вдасться видавити. Ось мішки у нас такі, дуже чудово організовано. Готувати мафіни навчались 8 дівчат. Перше, що ми робимо, це начинку. Я вас зараз навчу готувати карамельку. Ви не вмієте готувати карамельку? Умієте. Зараз навчитесь. Юлія Бурцева розподілила між дівчатами обов'язки. Хтось готує карамель, друга змішує тісто, третя займається інгредієнтами. 16-річна Альона Черевата готує начинку. Я слідкую за карамелью та за вершками. Дуже подобається. Я бачила її в програмі «Майстер-шеф» і дуже захватуюче. Я дуже хвилююся, щоб не пропустити той момент. І мені дуже подобається, дуже доступно. І я рада, що познайомилася з такою людиною. Взяла участь у майстер-класі і 15-річна Яна Запорожець. Я змішувала масло з яйцями, і я так зрозуміла, що це дуже важливий процес, тому треба постаратися. Готувати я полюбляю, але роблю це не часто, тому коли мені пропонували прийти на цей майстер-клас, я погодилася.
Я дуже люблю солодощі, тому готувати мафіни – це просто як подарунок для мене. Після майстер-класу всі дівчата отримали сертифікати, що взяли участь у майстер-класі. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Поки це всі новини, я передаю слово ведучим ранкового шоу «Новий день». Не перемикайтесь.